Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Соціальне підприємництво – що це за термін, як не можна скористатися у війну та які перспективи відкриваються для українців? Ми зараз про це все дізнаємося, бо у нашій студії є вже дві гості. Це Ольга Філь, співзасновниця громадської організації «Дивна Україна», експертка з питань розвитку сільського туризму, і Вікторія Ільченко, кандидатка економічних наук, доцентка, експертка з питань розвитку власної справи та соціального підприємництва. Дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Отож, одразу треба розібратися саме з цим питанням і поняттям, так, соціальне підприємство. Що це таке, як воно працює у війну і які ж є зараз перспективи для українців? Будь ласка, з кого? Ну, пані Вікторія, нехай ви Дивіться, в принципі, соціальне підприємство в Україні, воно поступово набирає обертів і саме під час війни. Тому що українці, ми всі з вами дійсно люди, які співчувають один одному, які готові допомагати у якихось там ситуаціях. І це вже є таким проявом, да, нашої соціальної активності і є тим, що рухає соціальне підприємництво взагалі. Тому що соціальне підприємництво – це той самий бізнес, але він переважно вирішує проблеми, які не може вирішити держава, які не може вирішити інші інституції наші. Тобто це проблеми можуть бути економічного, екологічного, ну і, звісно, соціального характеру. Тобто мається на увазі, можуть бути причетними люди, які внутрішньопереміщені особи, або ті люди, які постраждали там внаслідок війни. Тобто соціально вразливі категорії населення можуть бути долучені саме до роботи в соціальному бізнесі і від відповідно, соціальний підприємець вже матиме від цього тільки зиски. Угу, так, але ж потрібно розуміти, звідки інвестиції взагалі будуть братися, так? Тобто, чи це зможуть бути іноземними, наприклад, інвестори, чи може хтось в Україні? Тобто, як взагалі це все працює? Ну, я вам хочу сказати, соціальне підприємництво, воно, як підприємництво, воно може бути такі, іти різними направленнями. Одне соціальне підприємство на базі громадської організації може бути створене. Соціальне підприємництво може бути створено просто як підприємництво, і яке більшу частину свого прибутку спрямовує на вирішення тих чи інших соціальних цілей. Ну, на мою думку і думку моїх колег, саме на сьогодні під час війни в Україні цікавим для нас соціальним підприємництвом є підприємництво на базі громадської організації. Чому? Тому що юридичною особою в цьому випадку є саме громадська організація. І ризики підприємця, як такого, вони мінімальні. Це перше. Друге, громадська організація може залучати до розвитку підприємництва, до започаткування підприємницької справи різні грантові безповоротні кошти. Ну, тобто можна не хвилюватися. Не хвилюватися. Те, що, якщо в нього не вийшло, то потрібно віддавати там відсотки чи взагалі гроші і так далі, і так далі. Звичайно. Так. І по-третє, на нашу думку, да, зараз багато людей, вони бояться починати підприємництво, бо це ризиково. Не всі обізнані з законодавчою базою, не всі там ризики якісь, як піде чи не піде. А й війну тим більше. І тим паче в війну, так? А на базі громадської організації вона виступає як інкубатор підприємництва, так? Підприємець, наприклад, за рік він вчиться, як можна працювати, набуває досвіду, він розвиває цей бізнес, і він може цей бізнес брати тоді в оренду у громадської організації, так? І його виходити далі працювати самостійно. І може він за те обладнання, яке було придбане на базі громадської організації, він просто сплатить на рахунки громадської організації, а громадська організація вже буде створювати нові підприємства. Це як, дитячий такий ясла, так, от, для підприємництва. Люди не бояться, і вони це роблять. І що це може бути під час війни, да? Наприклад, в сільській місцевості? Це може бути і міні-пікарня. Це може бути і якісь послуги надаватися, там зараз дуже користується попитом, це напівфабрикати, да? Це може надавати послуги соціально вразливій категорії людей не тільки, наприклад, як
соціальні служби надають, вони не встигають усе допомогти. Можна створити якісь, допомагати оцим похилим людям, да, викосити траву, наприклад, збір врожаю. Багато послуг, які можуть розвиватися як підприємництво. Ну і рекреаційний туризм, так, пані? А, да, це рекреаційний туризм. Ну, наразі, може, не зовсім доцільно звертатися до туризму під час війни, але ви всі знаєте, що Україна прозвучала на весь світ, вона модна, вона популярна, Україна – це бренд. І тому до нас за 2-3 роки поїде дуже багато людей. І за цей час ми повинні не гаяти часу, а підготуватися, розвивати сільський туризм, вчитися гостинності. І якщо ми будемо пропонувати послугу чи продукт, то вона повинна бути конкурентно спроможною. І люди повинні, хто туристи, туристи, да, коли вони приїхали, вони зрозуміли, за що вони платять, за цю емоцію. А в нас є дійсно, що показати. Так, та й ми дуже емоційні і щирі люди, так, і, звичайно ж, гостинні. Ми все це вміємо робити, знаємо як. Так, і насправді, тут ще дуже важливо розуміти, хто може цим скористатися, тому що ну, от молодь, я думаю, вони би дуже швидко підхопили цю ініціативу і вже би це робили. Але чи є в них можливості? От юридично, як можна все це оформити? Як можна взагалі почати вже зараз і сьогодні, наприклад, розвивати ось таке направлення? Да, ну я добавлю, це хоч зараз, так? І до війни це робили наші колеги із Краматорська. Наскільки я знаю, молодь – це сьогодні теж соціально незахищені верстви населення. Тому що молодь зараз, хто може, да, влаштуватися на роботу, а сільська молодь, ну не завжди в маленьких містечках, там обмежена кількість робочих місць. І тому, наприклад, приклад Краматорська, була створена молодіжна громадська організація. Вони на базі цієї громадської організації створили соціальне підприємництво, закупивши швейне обладнання. І коли почалася війна, молодь релаксувала в місто Дніпро, до нас в місто, і вони вже успішно пошивають товари для ЗСУ. Угу. Ви мене зрозуміли. Це можна просто організувати, створити громадську організацію, її можуть створити 3 людини, так? На сьогодні по згідно чинного законодавства. І це можна зробити, навіть не виходячи з дому, через додаток «Дія». Угу, так, ну бачите, вже ніби все сформовано, тобто можна це робити, чи дасть це можливість розвивати малий та середній бізнес в Україні, адже зараз ми знаємо, що є прогалини в цьому напрямку, і ось якби його поповнити, то ми би мали кращі результати взагалі в цілому для економіки України. Так, дивіться, тут однозначно, я взагалі хотіла би додати, що ми звикли до великого бізнесу, ми звикли до середнього, але чомусь ми постійно нехтуємо малим бізнесом. А він, цей малий бізнес, він саме є таким інструментом, да, який лавірує в ситуаціях, які є надскладними. І, до речі, дуже часто зараз можна таку от, якби, композицію між співпраці великого, там, середнього бізнесу з малим, навіть коли великі підприємства, великі організації, вони, їм недоречно тримати великий штат, да, і там різні там консалтингові якісь послуги, або може там ту саму прибирання території своєї. Навіщо їм тримати цих людей, якщо вони можуть залучити до цього малий бізнес? І це буде однією з таких гарантій, яку також, да, якщо цей договір складуть на пару років, то це вже буде такою серйозною гарантією саме для малого бізнесу, що він не закриється, він протримається. Ну і, до речі, якщо ми будемо ще додавати про фінансування, крім грантових програм, яких зараз безліч, треба лише знаходити ці програми, подаватися на ці програми. Тобто це можуть робити просто ФОПи звичайні, навіть це також для них відкриваються ці можливості. І дуже багато інвестування можна отримати за допомогою краудфандингових платформ. Тобто це уже збирання як таких коштів, подаються заявки, подається той та сума коштів, яку потребує цей підприємець, і він фактично збирає ці кошти, вони знову ж таки є безповоротними. І
може робити, як то кажуть, такі якісь певні плюшки для цих людей, які ці кошти їм надають. Але ж переважною більшістю це знову ж таки старт, який не треба потім повертати ці кошти. Ну, треба просто вивчити, що є, які є пропозиції. Так. Ну і звичайно ж подати так документи, аби виграти, звичайно, тому що є багато бажаючих. А ось знову ж таки, не треба ні в якому разі, як то кажуть, опускати руки. Подали, не вийшло, подаєтеся знову. Це має стати не таким от відштовхуючим фактором, а навпаки стимулюючим. Тобто подаємо, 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 і це як спринт такий вже, знаєте. І потім все одно, 10, можливо, все один, одно все вийде. Один буде, треба так? мати бажання, треба мати такий от ентузіазм. З приводу результатів, от зараз нас будуть дивитися люди, і вони ж теж хочуть, можливо, спробувати, і в когось є вже свій якийсь досвід. З приводу от тієї теми, з тієї програми, про те, що зараз ми говоримо. От соціальне підприємництво, які вже є результати, чи є можливості зараз у людей. І от на сьогодні ви вже бачите, що є такого позитивного, про що можна було би говорити? Ну, давайте, у нас багато ідей, от на сьогодні у нас багато людей займається волонтерством. Але на сьогодні у волонтерів, на жаль, дуже обмежений ресурс матеріальний. Але на базі їхніх вже напрацювань, на їх експертизи вже можна створювати соціальні підприємства, які ж вони будуть генерувати ресурс для того, щоб виконувати подальше, ну, займатися тією діяльністю, що вони займаються. Це дуже добре. Ну, наприклад, люди вирішили пекти пиріжки, так? Ну, наприклад. І передають ці пиріжки на ЗСУ постійно. Тобто так. У них ця робота йде, вони вже мають штат, їм хтось допомагає у покупці там борошна, ну різних те, що їм треба, так, для випікання. Так. Але тут вони можуть просто організуватися, можуть вже приймати тоді замовлення і на якісь заклади. Да? Вони печуть якусь соціальна складова для ЗСУ, але вони додатково заробляють, вони частину своїх виробів можуть випускати в продаж. Так? Угу. Зрозуміли мене. Так, вони так, заробляють так. гроші вже. У них є робочі місця, люди, які отримують зарплатню, бо без зарплатні на волонтерстві ти далеко не поїдеш, бо це не особистий ресурс. Курс, вони люди вигорають, люди вигорають. Це неможливо. І тому якраз соціальне підприємництво – це великий плюс. І що стосується можливостей, я хочу поділитися, ну, от неділю тому ми якраз з пані Вікторією і познайомилися на тренінгу від організації ПРООН, якраз розвиток підприємництва в прифронтових територіях. Так? І прямо на цьому тренінгу, він був доволі цікавий, такий інтенсивний, у нас вже створилася така команда, у нас є свій проєкт соціального підприємництва, оскільки у нас громадської організації, ми проводили свої соціальні дослідження особисті, да, є експертиза. У пані Вікторії і її команди, у них є фах, вони професіонали своєї справи, науковий потенціал, вони можуть донести цю інформацію. Ми вирішили створити своє нове соціальне підприємництво, це хаб розвитку підприємництва на сільських територіях. Ми, до речі, якраз, щоб думали, що це страшно, ми пишемо грантові програми, щоб залучити кошти для того, щоб у нас була можливість виїхати в сільські громади для того, щоб надати їм цю підтримку, надати інформацію. Наразі це сьогодні стосується внутрішньопереміщених осіб, соціально вразливу категорію, ми вже казали, це люди срібного віку, це люди з багатодітних родин, мами, це молодь, яка зовсім не знає, що їй робити, так? І активні жінки, які на їх плечі зараз впало волонтерство. І ми надіємося, віримо, що
те, що ми послали в простір, воно дасть результат. Дасть результат. Обов'язково, так, звичайно. Ну і тим більше ви ж казали, що ніколи не треба зупинятися. Якщо, наприклад, почнете і далі, далі треба йти так, вперед, треба рухатись, ідеї рухатись. Дуже добрі, так. Дуже гарні, і тут на них майбутнє, тому що чим більше буде саме таких організацій, які зможуть звичайно. Далі розвивати нашу Україну, то тим краще буде для нас усіх. Дивіться, і теж пані Ольга не додала, я просто додаю, mm-hmm. Що для цих людей, які є внутрішньо переміщені, тобто ті проблемні такі, от, скажімо, категорії населення, не проблемні, а вразливі соціально, відповідно, для них це буде безкоштовно. Це буде за рахунок грантових коштів, які ми будемо зараз намагаємося залучати, тобто декілька проєктів, mm-hmm. Ми вже з ними працюємо і... Очікуємо результату позитивного. З яких країн гранти? Ну, які це програми, з яких країн? Хто взагалі заохочує українців найбільше? Найбільше зараз все одно це вже ті країни, які є високорозвиненими, да, ті європейські країни, західні країни, які зацікавлені мати такого поряд партнера, який є дійсно розвиненим, який є незалежним, який є таким от ефективним. Вони не хочуть бачити, да, і ми з вами не хочемо бачити тих таких сусідів, які є неефективними і поглядають тільки на, як то кажуть, зі зла на все інше, да, що забрати. Нам це надається для того, щоб ми показали всьому світові, що ми можемо, і ми дійсно в це можемо, і ми віримо в те, що ми цього доб'ємося, і в нас будуть позитивні результати. Тому всі можливості перед нами, перед кожним українцем, вони зараз відкриті. Ну, так, дуже коротко, якщо можна, останнє питання, це які ж ризики можуть бути? Це якщо вже буде стосуватися, от ви все пропрацювали, ви, наприклад, вже все розробили, так, але якісь ризики є, тож які саме? Ну, ви що стосується нашого гранту? Ні, соціального підприємництва взагалі в цілому. Тобто це те, що ми зараз про цілий ефір ми розглядали. Якщо чесно, у нас ми тримаємось тієї думки, у нас є ціль, і я не бачу ніяких перешкод. Зовсім не бачу. Тим паче, що є такий інструмент, як громадська організація. До війни, при нашій громадській організації ми створили клуб вихідного дня. Так? Ми його створили для того, щоб популяризувати туристичний потенціал нашого краю. І нам потрібні були кошти для своїх досліджень, щоб їздити, щоб знайомитися з людьми, щоб розказувати про нього іншим регіонам України. І якраз ми для того, коли створювали цей клуб, ми заробляли кошти, так, для того, щоб виконання своїх статутних завдань. Ми займалися вже соціальним підприємництвом, але ми не розуміли, що ми їм ще займаємося. Угу. А зараз, коли ми вже до нього підійшли зовсім свідомо, да, у нас є теоретична база, у нас є зараз практична база, у нас є підтримка наших партнерів з Європи. Як це робиться? Ми знайомимося з досвідом наших колег і, я думаю, перешкод нема, треба тільки робити. Ну ось так, рухатись вперед. Так, наостанок, будь ласка, такі рекомендації дуже коротко для наших глядачів, для тих, хто зацікавився і хотів би вже займатися, вже залучати, можливо, своїх друзів, рідних, родичів, так, і розвивати економіку країни. Будь ласка. Ну, то пані Ольга вже все сказала. Дивіться, у нас є освітній хаб, тому якщо ви ще не в бізнесі, ми йдемо до вас. Дуже дякуємо вам. Дякуємо, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, саме такими зусиллями ми зможемо все подолати. Ми знаємо, куди йти, знаємо, як це робити. І навіть у війну у нас взагалі, так з'ясувалося, немає ніяких перешкод. Нема. Треба тільки йти вперед. Так. Дякуємо вам, бажаємо успіху. Нехай все складається, а ми зустрінемося за декілька хвилин.